Вечір добрий. Ми вже у прямому ефірі. Мене звати Максим Драбок, і це програма «Сьогодні про головне». Ми говоримо про те, що за лаштунками подій, за лаштунками п'ятниці 25 липня. Отже, відставка Яценюка – це вимушений крок чи демарш? Про це ми будемо говорити з нашими гостями. А саме, Леонід Ємець, народний депутат «Батьківщина». Доброго вечора. Олександр Фалій, політолог. Доброго вечора. Юрій Михальчишин, народний депутат «Свобода». І Олег Медведєв, політичний консультант. Добрий вечір. А зараз традиційно найважливіші події від нашого сайту tvi.ua. Сьогодні вони такі. Уряд України тимчасово поклав виконування обов'язків прем'єр-міністра України на Володимира Гройсмана. Інтерпол оголосив лідера правого сектору Дмитра Яруша у розшук. Воронезький суд залишив українську льотчицю Надію Савченко під вартою. МВС відкрило кримінальне впровадження проти Геннадія Зюганова та Володимира Жириновського. Верховна Рада України звільнила від мобілізації багатодітних батьків. Отже, інші новини читайте та дивіться на нашому сайті tvi.ua. Крім того, я нагадую, шановні глядачі, що ви маєте можливість взяти участь в інтерактивному голосуванні. Запитання сьогодні звучить так. Відставка прем'єра Яценюка – це перший варіант – вимушений крок, другий – демарш, третій – старт власної гри, четвертий – спроба торгів. Номер телефону ви бачите зараз на екрані, це 067-215-6666. Отже, надсилайте смс, вартість їх згідно з тарифів вашого мобільного оператора. Отже, голосуйте, нам цікава ваша точка зору. А ми починаємо. Давайте підійдемо до цього системно і розглянемо, сперед за все, все ж таки, Арсеній Яценюк, він прем'єр-міністр чи ні? Тому що багато зараз плутанини, чи може він, чи є він де-фактою де-юре і так далі. Знову ж таки, виконання повноважень прем'єр-міністра тимчасово покладено на Гройсмана. Але в законодавстві немає положення, за яким Кабмін може призначити виконувачем обов'язка прем'єра, якщо той не на лікарнярному або не у відпустці. Отже, скажіть, будь ласка, ви як представник Батьківщини, в якому зараз статусі Яценюк? Ну, давайте я вам скажу, як юрист, так. Насправді Конституція чітко визначає і повноваження Верховної Ради, це, здається, пункт 12 статті 85, і підстави, коли прем'єр-міністр може піти відставки, що, кстати, автоматично веде до відставки уряду. Але для цього Верховна Рада має цю відставку прийняти і затвердити. Тому сьогодні ми можемо говорити, що суто юридично прем'єр-міністром України до розгляду цього питання позитивного, мається на увазі відставки в Верховній Раді, залишається Арсеній Яценюк. Протягом 10 днів. Ні, ну, тобто це... розгляд, тому що Конституція чітко визначає, що там 115 стаття, що підстави звільнення прем'єр-міністра і Кабінету міністрів визначаються в порядку, визначеному Конституцією. Це закон про Кабінет міністрів, який передбачає 10-денну норму, за якою Верховна Рада зобов'язана це питання розглянути. Між іншим, там не передбачається нічого, що буде, якщо Верховна Рада не розгляне. Прем'єр автоматично нікуди не йде, статусу не позбавляється. Я вам скажу, сьогодні юридично можливості позбавити навіть за власним бажанням Арсенія Петровича Яценюка статусу прем'єр-міністра у українського суспільства і законодавця такої можливості немає. Але Арсеній Петрович чітко заявив свою позицію. Більш того, ну, ви там озвучили, що це може бути демарш або якась інша позиція. Я вважаю, що це виключно спроба достучатись, докричатись в цій найскладній ситуації, яка сьогодні є в країні. Достучатись, перш за все, до парламентарів, які, зруйнувавши коаліцію, зруйнували і можливість приймати рішення у Верховній Раді. Тобто всі ми розуміємо, так перевибори мають відбутись. Але в той день мали розглядатись 4 надважливих закони. Секвестр бюджету. Давайте всім дамо слово. Я хочу, щоб це було просто зрозуміло, що ви знали, що голосів не вистачало. Всі розуміли, всі вміють рахувати. Зранку голоси були достатньо. Ніхто не проголосував за те, щоб урізати бюджетникам зарплати і відправити їх у відпустку. Це питання було абсолютно і кардинально змінено. Ми обговорювати висловлюємо усіх інших наших. Ваша думка, Олеже. Власне, щодо Турчинова, він мав поставити це питання на голосування ще вчора. Він забув, бо фолювався, чи це було навмисно зроблено? Як на вашу думку? Ну, Турчинов не мав це питання поставити ще вчора, бо стаття 15, здається, 115 закону, ні, про Кабінет міністрів. Не було обов'язково. Закон про Кабінет міністрів дає 10 днів на розгляд цієї заяви прем'єр-міністра. Тому вчора Турчинов
не був зобов'язаний поставити. Може, як міг би поставити, та, але виступу не було. Крім того, я так розумію бюрократичні процедури, що з точки зору регламенту Верховної Ради заява є те, що не сказано, а те, що написано і покладено на папір. Відтак, наскільки я знаю, заява надійшла сьогодні. Тому відповідь на питання про штаб, Яценюк залишається прем'єр-міністром. Його заяву має розглянути Верховна Рада. І взагалі, думаю, що загальна доля цього питання залежатиме від того, чи знайде в собі Верховна Рада сили проголосувати за два закони, мабуть, непопулярних, але дуже важливих і для зміцнення обороноздатності країни, і для фінансування армії, і для стосунків України з міжнародними кредитними організаціями. Ризикну припустити, що за умови позитивного голосування Верховної Ради за ці закони прем'єр-міністр може переглянути свою позицію щодо власної відставки. Дякую. Думаю, що іншого способу, крім зробити таку потужний сплеск, пригорнути увагу до необхідності ухвалення цих законів, напевно, не було. І от дивіться, от одна з новин сьогоднішнього дня, якраз під речі, я вибачаюся, хотів би звернути увагу на те, що і була вчора заява президента України, в якій Петро Порошенко дав чітко зрозуміти, що він наразі вважає Яценюка прем'єр-міністром, що він виступає за те, щоб уряд працював далі і залишався урядом, що очікує рішення Верховної Ради в цьому питанні позитивного, в тому сенсі, що там мають бути такі рішення, які дадуть можливість залишитися уряду і тобто Яценюк цілком може залишитися прем'єром до перевиборів, я правильно зрозумів? Я думаю, що так, але напевно, що це залежить не тільки від нього, а значною мірою дійсно залежить від парламенту. І ключовим, мабуть, є голосування не стільки за відставку уряду, а ключовими питаннями, які відкривають шлях до вирішення цієї локальної кризи, є голосування за зміни до податкового і бюджетного законодавства. Абсолютно. От зрозумійте, не питання уряду, не питання коаліції. Питанням було в той день забезпечити прийняття цих надважливих законів для країни. І Арсеній Петрович чітко про це сказав, що не прийняти їх взагалі і в той день персонально – це зрада української держави. Тому що ці закони мають бути прийняті для того, щоб ми змогли вижити. Щоб аж до відставки діти, це можна було потім ще в кулуарах зібрати голосів. Турчинов міг ще сигнальне голосування просто ще раз зібрати. Слухайте, у нас немає часу гратися в кулуари, в якісь перемовини. У нас реально сьогодні питання виживання і обороноздатності. Це не питання, це сигнал показати. Знаєте, як боль – це рефлексія організму на те, що відбувається дуже серйозна проблема. Так це був сигнал українського суспільства. Давайте долучимо до дискусії наших інших учасників. З першого числа без змін до бюджету немає чим фінансувати Збройні Сили. Наприкінці 20-х чисел мають бути переговори з МВФ, рішення по кредиту, тому тут дійсно є цей тнот. І, в принципі, збігаються позиції президента і прем'єр-міністра щодо ухвалення цих законів, то, звичайно, це буде складно добитися від Верховної Ради. Думаю, якщо вони вдвох наполягатимуть і спільно попрацюють над збором голосів за ці закони, вони можуть. Дякую. Давайте долучимо інших учасників. Юрій, ваша точка зору щодо того, що ми обговорюємо, власне. Насправді, на мою думку, не сталося нічого неочікуваного. Суспільний запит на позачергові вибори до Верховної Ради був настільки високий, що ігнорувати його вже не було ані спроможності, ані сенсу. І здоровий глузд диктував необхідність запуску цього процесу якомога швидше. Зрозуміло було і те, що, направду, ті законопроекти в первісній своїй редакції, які пропонував Кабмін, були неприйнятними для великої частини депутатів коаліції «Європейський вибір». Це було озвучено у вівторок, в тому числі і у виступах депутатів від «Батьківщини», якщо не помиляюсь, мій колега. Голосів не вистачало, правильно? Воно безперечно, у первісній своїй редакції. Прогнозовано не проголосовано. У первісній своїй редакції закон про секвестр державного бюджету був для нас неприйнятним. А стосовно газотранспортної системи, взагалі ідеологія передачі її в концесію суперечить програмним засадам «Велосвобода». І на Погоджувальній раді лідер нашої фракції Олег Тягнибок наперед однозначно заявив про те, що фракція цей законопроект підтримати не буде. Труба під контролем держави, там все в порядку. Там не так все однозначно. Верховна Рада вирішує, хто буде інвестувати, які компанії. І в тому числі компанії іноземні, які афілійовані з «Газпромом». Таких у Європі є чимало. Ми знаємо прецеденти, знаємо, наскільки сильним газпромівське кримінальне мафіозне лобі у європейській енергетиці, тому це для нас є серйозна пересторога. Але за секвестр бюджету ми виступали у випадку його доопрацювання, яке, власне, і мало відбути упродовж середи і четверга.
Насправді Міністерство фінансів України провело необхідну роботу. Воно вилучило найбільш одіозні вимоги, такі як, наприклад, відправити у двомісячну неоплачувану відпустку десятки тисяч державних службовців наприкінці цього року. Ніхто не хоче брати відповідальність перед виборами і перед виборцями напередодні виборів. Позбавити підтримки українських аграріїв. Це теж входило в первісний законопроект Мінфіну. У тому числі серед неприйнятних для нас положень була дивна вибірковість Міністерства фінансів, яке збиралося обкладати податком нафтопродукти. Та чому залишило без уваги залізну руду? От, власне, експорт залізної руди, а це, як відомо, бізнес одного донецького олігарха на прізвище Ахметов. Чому залишався поза увагою наших фіскальних органів як джерело наповнення українського бюджету і фінансування української армії? Тобто прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк був правий, коли казав про те, що нема чим заправляти бронетранспортери, але, мабуть, не зовсім правий був Кабмін, коли серед можливих джерел наповнення бюджету чомусь не хотів розглядати скарбницьку Рената Ахметова. І це, на нашу думку, теж було неправильно. Давайте якраз коли запитаємо можливо Леоніда Подейковича, начебто новий проект можливий від Яценюка і одним спонсором є Ахметов. Чи це чутки все в інтернеті? Ну, це чутки. І я скажу, що коли ви кажете, що голосів на ранок не було, ну це теж чутки. Тому що те, про що Юрій, абсолютно, ми задавали ті ж самі питання. Вечір перед тим ми мали 4 години розмови з міністром фінансів, і ми задавали ті ж самі питання. Більш того, ми знайшли під кінець варіанти вирішення цих питань. І ми зняли ці проблемні речі, про які говорять, і відпустки, і обмеження. Не було. Тобто аграрії також треба. Аграрії, так, ми ставили лише питання. Лише оподаткування залізної руди теж було дискусійно. І на ранок ми мали отримати текст. Абсолютно, ми ж сказали, ми не хочемо на словах вірити. У цьому контексті, я думаю, що відіграли свою роль певні закулісні процеси. Я так розумію, що певні чинники, які були постійно участь, брали в переговорному процесі, це і адміністрація президента, очевидно, була долучена, все-таки стимулювали, мабуть, фракцію «Удар» виступити. А давайте Олександр долучимо до бесіди і точку зору для того, щоб ми поставили крапку на цьому питанні, на тому голосуванні. Ніхто не заважав парламенту дати можливість парламенту визначитись приводу цих законів. За те, що нам не дали навіть можливості. Навіщо потрібна коаліція? От в чому проблема, чого після коаліції зникли голоси? Тому що ті фракції, які залишились після регіоналів, ті недобитки, які сьогодні групи мають, вони в коаліції були тільки тому, що вони голосували тільки тому, що були в коаліції, і думали, що можуть присидіти в парламенті так до 17-го року. Так що заважало протримати їх до кінця дня в цих своїх уявах і забезпечити тим самим голосування за необхідні закони. Давайте, панове, давайте передолого. Він вас чемно слухав 12 хвилин. Ми не були свідками того, що відбулися збори коаліції. Це, на мою думку, є глибинною проблемою. Мені здається, що Арсеній Яценюк мав би хоч раз зібрати всі парламентські фракції, депутатські групи, які були учасниками коаліції «Європейський вибір», і презентувати і зміни до бюджету, і закон про газотранспортну систему коаліції в цілому. Цього, на жаль, не відбулося жодного разу. Це не європейська фракція. Олександре, ваша думка. Парламент відповідальність. Моя думка така, що парламентарі молоді заразилися від старих тими їхніми речами, інтригами і так далі, і так далі. І замість того, щоб вирішувати нагальні життєві проблеми, які зараз є в країні. Так, зараз ми ніби кажемо дуже прості речі. Треба робити і вирішувати питання тоді, коли вони вимагають вирішення. Значить, питання зараз таке. Країна воює. Розумієте, зараз не час для жестів. Не час. Для жестикуляції, для того, щоб аплодували в Державній Думі Росії і так далі. Зараз є, стоїть бригада 72-го, 79-та. І ви, якщо по відео подивитесь, ви можете подивитися. В голому полі спалені танки. І за ними ховаються наші солдати. І в цей момент, розумієте, ви починаєте тут якісь інтриги, які дають якусь надію ворогу, це є неправильно. Тому, якщо Арсеній Петрович сказав, що він йде як камікадзе, хай стоїть на цьому пості як камікадзе. Якщо і інші також урядовці. Зараз, розумієте, я вже не кажу про те, що уряд, він чимало що зробив, це абсолютно правильно. Він зробив, втримав ситуацію і в переговорах з Міжнародним валютним фондом і всередині країни забезпечив платежі і так далі, і так далі. Ми це все бачимо. От. Але чи відбулося скорочення апарату і взагалі скорочення регулювання? Залишились же схеми. Схеми, які абсолютно не потрібні суспільству, які нічого не дають, крім приносити якісь корупційні ефекти людині, яка там сидить на схемі.
Це тобто, все не поламано. Була досягнута, реформи не розпочалися. Не поламано. Розуміє? Тільки почалися деякі реформи там, по скороченню ліцензування і так далі, так далі. Дуже обмежено. А це все потрібно робити. І зараз терміново. Тому прем'єр-міністр хай повертається, працює на пост, працює. І весь уряд працює, тому що зараз це життєво необхідно для країни. Дякую, Олександре. Давайте послухаємо точку зору Сергія Соболєва, голова фракції «Батьківщина» в Верховній Раді. Він сьогодні заявив про таке. Будь ласка. Події вчорашнього дня. Розпад коаліції внаслідок виходу з неї фракції «Удар» та вимушена відставка уряду Арсенія Яценюка свідчать, що всередині країни створений другий фронт проти України. Удар в спину всім патріотам, які відстоюють її державність і незалежність. Такий розвиток подій палко вітають в Кремлі, оскільки це означає реалізацію плана Путіна в Україні. Отже, два запитання. Хоч і не згадав «Свободу» у своєму спічі, Соболєв, все ж таки, що це за удар в спину? Що це мається на увазі? Плани Путіна в Україні. Направду, мені видається, це є все-таки риторика, яка спрямована певною мірою на емоційну реакцію. А якщо ми подивимося з точки зору здорового глузду, «Свобода» пропонує чітку схему виходу з кризової ситуації, в якій зараз є Україна. Це є старт до розпуску парламенту, чого вимагають виборці. Ну, це пропонує. Давайте про ситуацію про відставку. Вимога до президента видати указ про запровадження воєнного стану. Ми його чітко гарантуємо, що підтримуємо голосуванням відповідного закону у парламенті, запроваджуємо воєнний стан на чітко визначений період часу, на місяць, півтора, для успішного завершення антитерористичної операції, і відтак розпочинається за стислими термінами відповідно до законодавства про позачергові вибори кампанія, яка має дати нам на кінець жовтня місяця оновлену Верховну Раду за новим виборчим законом, який не буде вчорашніх регіоналів. Який не буде. Ми ж розуміємо, чи приймемо, чи не приймемо прямі списки пропорційної системи. Ну, є голоси зараз про це проголосувати. Ті люди, які зараз залишні від партії регіонів, вони проголосують. Я один завторів законопроекту про вибори голосів за пропорційною вистачає. Системою з відкритими списками. Майдан декларував це як одну з основних вимог. Громадянське суспільство чітко підтримує тезу про необхідність відкритих списків. Всі експерти без перебільшення виступають за запровадження цієї моделі. І лише ті депутати, які прийшли від олігархічних угрупувань за мажоритарними округами, де вони просто купили собі мандати, так, по факту, і лише партійна бюрократія виступає проти відкритих списків. Я гадаю, що ми повинні мобілізувати громадянське суспільство, мобілізувати актив політичних партій, які є україноцентричними, державницькими, під Верховну Раду з метою психологічного тиску на цей парламент, аби він точно прийняв закон про вибори з відкритими списками на наступну виборчу кампанію. Без цього вибори не мають ніякого сенсу. Ну, Олеже, отже, вибори потенційні, які можуть статися восени, вони можуть бути за новою системою, за пропорційною системою, відповідно, з відкритими списками, а не мажоритарники і партії. Ну, крок за кроком. Що я можу сьогодні сказати, напевно, те, що з 95-відсотковою ймовірністю вибори відбудуться наприкінці жовтня. Тому що я не бачу можливості замість ліквідованої коаліції у Верховній Раді створити нову. Відтак, коаліція раз не буде створена, то 24 серпня буде свято, думаю, що президент відсвяткує разом з країною. Це символічний виступ може бути присвячений. 25 серпня, да, президент матиме право підписати указ про розпуск Верховної Ради. Є, мабуть, якась мінімальна ймовірність, що раптом зліпиться якась коаліція. Але ну, я боюсь так, що це будуть комбінації, які будуть політично смертельними для тих політичних сил, які це спробують зробити. Так, але ключове, на якій основі будуть вибори? Який закон? На якій основі будуть вибори, я не знаю, як проголосує Верховна Рада. Наскільки я знаю, є кілька законопроєктів. Да, один із них, не пам'ятаю конкретно, чиє авторство якого депутата, підтриманий є президентом, де є пропорційна система з відкритими списками. Це Князевич. Внесений представником президента Князевичем, там, де передбачається наявність блоків і 7% бар'єр для блоків, 5% для партій. От, можуть бути блоки, система. Можуть бути відкриті списки. Добре, голосів списки. Вистачить, ті, хто не пройде, потенційно розуміється. Значить, дивіться, щоб я завершив, да, що мені важко прогнозувати, який новий виборчий закон може бути прийнятий у складі цієї Верховної Ради. От, я точно знаю, що вибори неминучі, чи зможе Верховна Рада ухвалити новий закон, для мене питання відкрите. Значить, якщо вона не ухвалить новий закон, то вибори треба буде проводити на підставі старого закону. Тому що варіанту не проводити вибори, він не розглядається, такого не може бути, тому що такого не може бути.
Дякую. От щодо однієї з останніх новин сьогодні, Одарченко, це голова Херсонської облдержадміністрації, подав, ну, принаймні, в Фейсбуці написав, що він подає у відставку. Про що це може означати? Це таке, як був Леніна-пад, зараз Батьківщина-пад, тобто от Яценюк подав, зараз от Одарченко. Слухайте, президент має право призначати керівників адміністрації. Сьогодні, поки ми не поміняли Конституцію, це його абсолютно конституційне право. Але я думаю, що просто ну, є певна інформація, що там буде, мабуть, інша кандидатура. Ні, зараз ну, очевидно, що пан Одарченко суміщає сьогодні цю роботу з мандатом народного депутата. Але, ну, це ж не співпадіння, так? От він представляє Батьківщину, є депутатом. От подав якраз після ситуації вчорашньої. Я думаю, що це якраз співпадіння. Я думаю, що Одарченко і Яценюк – це політичні фігури різного масштабу, да, тому їх не треба пов'язувати в один ланцюжок. Це співпадіння пов'язане з тим, що всім зрозуміло, що найближчим часом президент скористається, новообраний президент скористається своїм правом призначити нових губернаторів. Тобто ті, цей процес починається, і очевидно, хтось чекає, поки його звільнять, хтось вирішує для себе, що йому краще подати самому у відставку і створити якнайшвидше вакансію для того призначення, яке має зробити президент. Я хочу, щоб сьогодні ми всі усвідомили дуже одну просту штуку. У нас немає можливості гратись в політичні ігри, займатися стандартною виборчою кампанією, програми, вибори, там, плакати, газети, все інше. У нас сьогодні стоїть питання виживання. І вибори Верховної Ради потрібні тому, що ця Верховна Рада не здатна голосувати за потрібні українському народу закони. Тому що там починаються торги оцих бувших регіоналів і все інше. І це означає, що насправді сьогодні ми маємо вийти на виборчу кампанію уже єдиним спільною командою, де ми маємо просто визначити і сказати, друзі, нам треба викинути звідси регіоналів-комуністів. От ті люди, які можуть так, представляти... Так ці заяви останні звучать, що немає спільності в команді. Давайте послухаємо коментарі політиків щодо того, що відбулося вчора, щодо відставки Яценюка. Декілька цитат, будь ласка. Вважаю, що вчорашня заява Арсенія Яценюка в цій ситуації – це шантаж, маніпуляція. Вона була абсолютно неприпустима. Сподіваюся, Арсеній Яценюк і надалі залишатиметься прем'єром. Я вважаю рішення про відставку Арсенія Яценюка передчасним. Арсеній мав би і далі працювати прем'єром, тягнути цього воза разом із урядом і нести відповідальність за країну. Попереду перетягування канату між Банковою і Грушевського, торги і закулісні тьорки, аби лишень країна все це витримала. Отже, Олександре, є спільність в команді, є єдиний дух? Ви знаєте, мені здається, що буде добре, навіть якщо будуть конкуруючі компанії, тому що у нас є зараз можливість створення двопартійної системи. Коли з одного боку Батьківщина, з іншого боку та політична сила, яка буде сформована навколо президента. І в таких умовах, я думаю, що є дуже велика ймовірність взяти разом і 300, і скільки потрібно голосів. Тут треба розуміти, що роботи вистачить усім. Є певна така, розумієте, люди якісь рахують там зараз відсотки. Зараз не треба рахувати відсотки. Зараз немає в цьому великого сенсу. Зараз треба йти і працювати. І ви знаєте, мені здається, що дуже важливо, що ми повинні пристосовуватись до ситуації. От мені здається, чи дуже часто українці намагаються залізти в ту парадигму, в яку вже нічого не влазить. От подивіться, вибори кінець жовтня, так? Потім 3 тижні з'ясування, хто переміг і так далі, і так далі. Давайте зробимо на позачергових виборах виборчу кампанію впродовж місяця. Шановні депутати, візьміть постановочна зареєстрована, мені здається, в парламенті. Пропонує провести те, про що я і вчора говорив, що можна скоротити 28 вересня до одного місяця. Да. Та, абсолютно. Цілком цього цілком досить. І, якщо ви не хочете фальсифікації, наприклад, зробіть голосування до 6 години вечора. Після 6 майже ніхто не ходить. 6 до 8. Але це зразу нам дасть можливість отримати результат вже ввечері і без ніяких проблем. Без затягувань. Хоча зараз, в принципі, ніяких проблем і так не буде. Але у випадку, якби була загроза фальсифікації, це була б доречна. Але є загроза дестабілізації. Отже, в коаліції, бачите, немає спільної думки. Чому? Ми бачимо ці заяви. Це ваші емоції? Це емоції? Чи це пошук конструктиву якогось? Те, що вона припинила своє формальне існування, не означає, що виникли розбіжності ідеологічні чи стратегічні. Коаліція у складі Батьківщини, Удару, Свободи і долучених до них депутатів була єдина в прагненні – зробити Україну українською, європейською, захистити від агресії Путіна. Розкажіть це колегам-депутатам, що якщо є фах у депутата,
але він не потрапляє у, ну, якимсь чином не обирається, то він отримає відповідно до свого фаху і до своїх ділянку здібностей. Роботи виконавця, ділянки, скажімо, влади. Цілком з вами погоджуюся. І тоді всі розслабляться. Роботи він теж вистачить на всіх. Да. Невідомо ще, чи вистачить, ким заповнити всі необхідні ділянки фронту. Тому Абсолютно. Що ми потребуємо і роботи координації наших зусиль на міжнародному фронті, Абсолютно. На інформаційному полі бою, на господарсько-адміністративній вертикалі. У нас, якщо ми говоримо про мобілізацію зусиль, у нас повинна бути і мобілізаційна економіка. А спробуйте в олігархічній країні із зубожілим населенням, де немає середнього класу, будувати нормальну систему мобілізації для армії, економічного, власне, потенціалу. Я ще раз скажу, от чому була заява Арсенія Петровича Яценюка? Тому що говорити про те, що потрібно зробити, ми можемо аж до наступних виборів. Але закон про секвестр бюджету треба було приймати вже 3 дні тому. Тому що там закладено 9 мільярдів на нашу армію. Знайдених просто шаленим, ну, шалено Добре. Важко Треба було вичерпнути всі мільярд. Механізми домовитися. Треба було йти на таку емоцію, на відставку, на, знову ж таки, на всі ці кроки. Давайте говорити про факти. Як тільки прозвучали заяви, одразу ті хлопці, які були від бувших регіоналів, в більшості, вони одразу вийшли з процесу голосування. Шановні колеги, і на цьому закінчилось голосування Верховної Ради. Дивіться, у нас іде реальна війна. Як віджимають бізнеси там, в Луганді і Донбабве, ми знаємо. Але є закон зараз, за яким фінансування сепаратизму, підтримка сепаратизму карається, в тому числі і конфіскацією майна. Може, пора вже задіяти цей закон? Нормальний механізм наповнення бюджету, справді. І мені здається, що буде 9 мільярдів знайти набагато легше. А розказати вам, чого його не можна задіяти? Тому що, вибачте, у нас сьогодні за законодавством відкриття кримінальних проваджень, в тому числі і по арешту, відкривається за місцем скоєння злочину. А це означає в Луганську і Донецьку. Значить, змінити закон. Мій законопроект 3 рази ми виносили. Один раз після того, як Турчинові 6 разів підряд ставив на голосування. Ми його внесли в порядок денний, після чого Верховна Рада провалила, і він був знятий. А хто не голосував? От давайте так з'ясуємо. Свобода голосувала? Свобода голосувала. Я кажу, Удар голосував? Проблема цієї Верховної Ради, що там як була меншість свободи Батьківщини. Давайте почитаємо наші народні депутати. Народні депутати підштовхують до одного простого висновку, що ця коаліція, вона була як фіктивний шлюб. Тобто, де юре вона існувала на папері, де-факто її це не правда. Було. Її ядро становили 3 колишніх опозиційні фракції, але їх недостатньо для більшості в цій коаліції було. Всі інші – це ситуативні попутники, які приєдналися із числа колишніх регіоналів. І треба бути відвертими перед країною. Це є одна з причин стимулювання дострокових парламентських виборів. Фіктивний характер коаліції. Де юре вона була, де-факто не було. Так. Тепер її немає ні де-факто, ні де-юре. Тому, насправді, все дуже просто. Добре, а тепер давайте послухаємо точку зору наших глядачів. Отже, кілька смс. Коні на переправі не міняють, а наші депутати хуже 5-ї колони. Йде війна, треба приймати закони, побідіть, а потім проводіть вибори. Донецьк. Інший смс. Вот робота в Раді. То канікули, то драки і ніякої відповідальності. Ще одна. Відставка Яценюка – це предательство народу України. Дуже багато простих людей повірили в нашого прем'єра. Дайте Яценюку 3 дні відпуску і працювати. Яценюк може повернутися на своє місце? Тобто, відповідно, президент… Яценюк залишається. Він залишається. Ну, маю увазі, повернутися не де юре, а фактично. Яценюк, я думаю, має повернутися до офіційного очолювання уряду в тому випадку, коли парламент збереться проголосувати за необхідність. От уявіть ситуацію, ну от лежить хвора людина, біля неї лікар. І він так каже, дайте мені ліки, будь ласка. А навколо стоїть така група людей, каже, ні, ну ми ліки не дамо. Він каже, ну він зараз помре, от зараз помре. Вони кажуть, ні, нам треба порадитися. Тоді лікар каже, ну я знімаю халат, і все, я пішов, да? Чи як? Ні, лікар каже, якщо ви не дасте ліки, ця людина помре. Все, крапка. Інших варіантів просто не може Яценюк бути. Яценюк казав, що він камікадзе, уряд камікадзе. А зараз таке уявлення, що він іде, як політичний рейтинг зростає, да, він йде зараз на вибори. Тобто зараз Яценюк до відкриває всім очі, що якщо цей закон не прийняти, країна вмре. Тобто це не позбавлення відповідальності. Він каже, що він іде з уряду очільника, він каже, країна вже вмирає. Хлопці, не буде від того, що я тут зараз буду продовжуватись, намагатись вилікувати цього. Тобто я не буду лікувати, я піду. Результата все рівно не буде. Що трошки надмірне драматизування. Ну, фракції ж були готові підтримати секвестр бюджету. Хлопці, через тиждень не буде виплати військовим. Про це правда? Правда. Як можна зробити на початку сесії? Шановні колеги, дивіться, як може йти фінансування на Луганську область 100 мільйонів на підтримку якихось проведення тендерів по якихось шахтах і війти на армію. Мені розказував один колишній міністр оборони, що йому під час кримських оцих подій
Йому приносили папірці, щоб профінансувати зміну меблів в тому приміщенні, яке вже захоплено окупантами. Розумієте? Питається, є державні програми, отак взяли їх, перекреслили. Армію не можна перекреслити. Тому що це є життєві речі. Дякую, Олександре, але вже ваш коментар. Я хотів би прокоментувати одну репліку із Фейсбуку. Вона доволі поширена, що спочатку треба завершити війну, потім проводити вибори нового парламенту. Ну, з цим парламентом є питання в сенсі продовження війни. Ну, по-перше, ми всі бачили, що спроба проголосувати зміни до військового бюджету провалилася. Але дивіться, минулого тижня, чи це цього тижня вже було, да? Закон про мобілізацію ледве-ледве пройшов на межі, набрав 232 голоси, де ще 200 народних депутатів. Постанова Верховної Ради про визнання ДНР і та ЛНР терористичними організаціями теж пройшла ледве-ледве, набрала 234 голоси. Ініціатива одного з народних депутатів виключити із закону, здається, про засади зовнішньої і внутрішньої політики, тезу про те, що Росія партнери. Стратегічний партнер, взагалі не набрала 226 голосів. У Верховній Раді є десятки депутатів, орієнтованих на Росію. В складі цієї Верховної Ради є доволі багато депутатів, які явно чи таємно підтримують сепаратистів. То, як умовно кажучи, да, така Верховна Рада може забезпечити умови, необхідні для того, тобто, щоб... Перше перевибори, потім закінчення. Це паралельні процеси, це необхідна боротьба на цьому політичному фронті. Був знайдений механізм, за яким Верховна Рада голосувала. Ми бачили, що знаходили варіанти для того, щоб голосування було забезпечено. Але ну, це абсолютна правда, це фіктивний шлюб. Це компроміси, тимчасові це не могло продовжуватися вічно, і цю Верховну Раду треба розпустити, це однозначно. Єдине, що я вважаю, нам потрібно зробити декілька речей. От у нас є цей, зараз цей період, об'єднати, змусити, в тому числі через громадське суспільство, прийняти закон про відкриті списки, прийняти обов'язково закон про люстрацію. Треба порушувати питання. І прийняти закон про скорочення виборчих термінів. Все. Згодом. І інша річ, в мене такий був такий нюанс, який треба наголосити. Існував в суспільстві стереотип. Нібито частина депутатів коаліції тримається за крісло і не хоче виборів, і мотивує цим необхідність введення воєнного стану. Вчора ми цей аргумент відкинули. Ми показуємо, що ми не боїмося йти на вибори. Я нагадаю, що вибори в час війни проводилися і в Америці. Президент Рузвельт переобирався. 44-му році, під час найбільшої кривавої світової війни. Там нас два місяці тому проводили. Безперечно, провели президентські вибори і нічого їм не перешкодило. І їхні результати визнало все світове співтовариство, так само, як воно і визнає результати виборів восени до парламенту. Тут абсолютно немає ніяких проблем. Я тільки поправлю. Там є певна правда, тому що не тримаються за цей парламент «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» як ідеологічні структури, а ті, які приєднались з бувших регіоналів, якраз вони і голосували, тому що в них була якась там надія, що цей парламент буде працювати доки воно то зараз після розвалу коаліції вже немає голосів, вони перестали голосувати. То зараз ніщо не буде проголосовано? Ніякий законопроект? Як на жаль, схоже на те. Якщо не вистачає голосів у ідеологічних фракцій, а мажоритарники не підтримують. Треба тиснути на парламент. Знову ж таки, громадянське суспільство, як правильно сказав колега. Треба мобілізувати людей, партійних, чи звичайних громадян, які хочуть бачити нову Україну. Я хочу звернути увагу. Дуже багато юридичних у нас конструкцій, але один був такий кишовий отаман Іван Сірко. Іван Дмитрович Сірко, він казав, що нужда змінює закон. От якщо в нас зараз життєва необхідність в країні в тому, щоб профінансувати армію, значить президент користується своїми повноваженнями, що він є гарант суверенітету, державної цілісності, незалежності і так далі, і так далі. А весь цей бюджетний кодекс, вибачте, до побачення. Тому що є життєві інтереси країни. Це уряд може робити, а не президент. Ну, президент бюджетом не розпоряджається. Уряд може є абсолютно юридична конструкція, і «Свобода» про неї говорить. На три дні вводиться військовий стан, і тоді президент має можливість ці повноваження, які ми говоримо, тільки воєнний стан це передбачає. Дякую. Прекрас, давайте повернемо до теми відставки. Ще кілька думок з Фейсбуку наших простих глядачів і громадян. Будь ласка, ще кілька думок. З такими темпами скоро на карті будем і у України. Товариші депутати і Арсеній Петрович з командою, одумайтесь, не время. Вакханалия в Раде и действия Яценюка – это знак того, что они, в отличие от нас, твердо знают, что никакого российского вторжения не будет, равно как и помощи от РФ. Реальной, а не по три танчика – террористам. В случае реальной опасности до такого бы никто не додумался. Смотрите на вещи с оптимизмом. Історія не повторюється, політики просто грають свої брудні ігри. Судячи з промови, вона готувалась давно. Друзья, успокойтесь, никакой катастрофы не произошло. Это политика.
Президент сделал свой набор ходов. Цель – распуск парламента. Турчинов и Яценюк свои. Сохранение лица с проекцией на выборы. Ми намагалися збалансувати різні думки і за, і проти, і в підтримку Яценюка, і проти, і, відповідно, опосередковано. Ось за що це? Це все ж таки було збереження обличчя. Ніхто не хоче брати відповідальність. Яценюк пішов, дивіться, я хотів проголосувати, я був готовий, ось мої законопроекти. Не проголосували? Я миваю руки. Тепер відповідальність на президенту, на парламенту. Коли... Що відбувається? Коли лікар... Глядачам поясніть, зрозуміло. Да, коли лікар лікує людину, і навколо стоять люди... і ця людина, значить, хвора, а навколо стоять люди і не дають ліки, да, то не, давайте, всі будуть живі, дасть Бог. Дай вже Бог, занадто конечно. Багато в нас і так смертей зараз. В таких випадках лікар не просить. Він просто приходить і бере те, що потрібно. Розумієте? Але ж ми не сторонні люди, якщо брати цю метафору. Значить, ми з одної бригади хірургів. Значить, шановні хірурги, ось 28 вересня буде хороший день. Для виборів. Перенесіть вибори на місяць. Законопроєкт вже такий зареєстрований. На вересень. І все шодесенько зробимо, і не буде у нас цих людей, які мількають отак десятиліттями, які є шпигунами, диверсантами і зрадниками. Не забудемо при цьому про новий закон про вибори. Без нового закону про вибори вони не мають ніякого сенсу. Значить, мають сенс навіть без ніякого закону. Мажоритаркою я в цьому не впевнений. Продають самі, дивіться, на мажоритарці продають і самі. Та які округи, які регіонали, забудьте. Ми знаємо, як проходили вибори, і можуть знову проходити. Саме сумне, що Свобода, Батьківщина і Удар, я впевнений, готові це підтримати. А от де знайти інші голоси, от заради цього і треба проводити вибори. Так, але я вас запевняю, що якщо є правоохоронна система і хтось купує голоси, то навіть з нинішнім законом можна посадити елементарно. Давайте тащіть шини тоді, воно тоді було, ця купівля тільки тому, що не функціонували правоохоронні органи. Зараз вони, якщо будуть мінімально функціонувати, ніхто нічого купувати не буде. Була і готовність людей продавати свої голоси за гречку. І, на жаль, ці люди також повинні розуміти, що їхня частка вони в тому теж була, коли вони продавали свої голоси регіоналам. Треба це теж наголосити. Дякую, панове. Давайте ще одна така новина цікава. На сайті Інтерполу перекрутили ім'я лідера правого сектору, взагалі подали на нього. Тобто Яроша зараз шукає Інтерпол. Давайте подивимося цю заяву і один коментар, і підемо далі. Будь ласка. Отже, ми побачили, що фактично російське бюро, чи як правильно сказати, вони подали позов, чи як там правильно оформлюється, в Інтерпол. Відповідно, навіть Дмитрі написали, не Дмитро, а Дмитрі. Чи чимось це загрожує, чи не загрожує, знову ж таки, арештують, не арештують, що це таке відбувається, оця от заяву Інтерпол шукає, він каже, що мене знайдуть надмінними полями і так далі. Ну, інтригує Росія з Інтерполом. Ну, що тут такого? Не вийшло в неї з Європейським Союзом, не вийшло з ОБСЄ, не вийшло з Сполученими Штатами, з Японією, з Великою Сімкою, ні з ким не вийшло, вийшло з Інтерполом. Ну, хай собі, хай ще подають в Лігу там якихось реформ. А треба також і на російських воєнних керманичів подати відповідні запити в Інтерполу, тому що вони військові злочини здійснюють щодня. Мені здається, що тут є якась проблема, яка, можливо, я не фахівець в цих питаннях, але яка потребує реформування Інтерполу. Да, це поважна світова міжнародна структура, але здається, що вона повинна брати до уваги в своїй роботі характер правлячого режиму в тій чи інакшій країні. Коли це фашистського типу диктатура, коли це жорсткий авторитарний режим, то зрозуміло, що до Інтерполу, де можуть подаватися заявки, скажімо, на політичних опонентів цього режиму, там, які, наприклад, втекли з цієї країни, да? Авторитарний режим користається і через Інтерпол починає їх розшукувати як злочинців. Тобто, якісь би мали бути критерії, да, там, членства в Інтерполі, от, скажімо, за такими критеріями, така країна, як Росія, яка є найавторитарнішою країною сьогодні в Європі, і, мабуть, більш авторитарною, ніж Лукашенківська Білорусія, вона не повинна, да, мати таких повноважень в Інтерполі для того, да, щоб замість кримінальних злочинців, да, там політизувати роботу Інтерполу, розшукувати своїх політичних опонентів. Мені менш за все хочеться бути адвокатом пана Яроша. Ми зараз не збираємося його дуже, оправдовувати, просто я дуже негативно ставлюся до цієї політичної сили. Але, ну, в даному випадку, да, зрозуміло, що це політична акція російської сторони, і
обов'язково, да, частина цієї проблеми – це недосконалість самого Інтерполу. Головне, що захід ведеться так, на це, тобто який вони дозволяє. Це дозволяє. І формально, я, наскільки я розумію, може Леонід, як людина з юридичною освітою, поправить, з наявністю його бази Інтерпола, да, його будь-яка країна за межами України, куди він виїде, вона його має всі підстави заарештувати і потім розбиратися там, видавати. Має передавати до Росії. Ну, питання екстрадиції, то складніше питання. Двосторонніх договорів. Але формально вона має його затримати. Я продовжу те, що сказав Олег, абсолютно він правильно каже. Вибач, Леоніде, Путін, він може всю Україну подати в Інтерпол, вивісити в базу Інтерпола, щоб кожного з нас затримали. Дивіться, всі ви бандерівці, фашисти, це абсолютно автоматична процедура. Якщо Україна має, є складовою цих угод, які навколо Інтерполу, то вона подає певні пропозиції, вони автоматично попадають в цю базу, тому що вже підписані договори, які передбачають там процес відсіювання там суб'єктивних факторів тощо. Ніхто ж не передбачав, коли їх підписував, що Росія проявить себе настільки тоталітарною, деспотичною державою. І абсолютно вірно, що наступним кроком має бути виключення Росії з цього переліку суб'єктів Інтерполу. Так, без натиска Німеччина теж таким займалася, подавала в Інтерпол, тому що головою Інтерполу, головуючим в 39-му році був Генрі Гіммлер. Теж історичний факт. Та сама історична передача, як бачимо. Насправді, я думаю, що автоматизовані ці процедури, вони ще присутні, але навряд чи європейські держави будуть реалізовувати дуже їх. Дуже багато виникає паралелей між Росією та російською Німеччиною 30-х років. Отже, панове, ми багато говорили про те, що от є пацієнт, і він там ледь живий і так далі. Давайте все ж таки наприкінці програми поговоримо про успіхи. Давайте я скажу. Аргументи, і потім пацієнт, наскільки сьогодні перехопило СБУ наше доблесне і перехопило розмову з таким собі бородаєм і з його російським куратором. Він говорить, що два тижні їхня ДНР не протягне за нинішніх умов. Тому хто не треба тут драматизувати, Україна переживала і не таке. І переживає, і виживе, і переможе. Тому не треба тут розповідати про пацієнтів і так далі. Пацієнт у нас є на сході, невеличкий апендікс, який з кожним днем зменшується. І вирізати його не треба. Зараз вилікувати. Треба його максимально відмобілізуватися всю країну, відмобілізувати і підтримати наших військових, які там зараз тримаються значно краще, ніж наші борі. Давайте побачимо карту, зараз обговоримо наші успіхи, і якраз буде фіналом таким оптимістичним нашої програми. Отже, за минулий тиждень силами АТО було звільнено від терористів 10 міст, серед яких доволі великі. Це і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, Попасний, Рубіжний, Ювілейний, Первомайськ, Карлівка, Соледар, Дзержинськ. Так, це десь 1500 населення або 700. Ну, от, це 600. Фактично зменшується вже територія, яка контролюється терористами. Зараз в кільце фактично взят Луганськ, йдуть бої за нього. Відповідно, за останні місяці сили антитерористичної операції зменшили периметр ведення бойових дій вдвічі. От, знаємо, звісно, що є різні факти, зокрема в Горлівці намагаються бойовики мобілізувати і підлітків 14-річних, і пенсіонерів, але я думаю, що навряд чи це їм вже допоможе. Відповідно, активна фаза триває, і триває активно, і ми досягаємо перемоги. От, панове, про що треба не забувати, говорячи про пацієнтів, все ж таки є сили АТО, які працюють. Не забувати, що ми тут стратегію, знаєте, загальною тут займаємося. Кожен день там гинуть наші хлопці. І чим раніше ми зупинимо, і чим ефективніше, тим це буде достойнішим так, результатом. Але ці хлопці повернуться за місяць, я сподіваюся, чи за не два. Всі. І запитають, а що робили тут в тилу, поки тут гралися в політичні ігри, поки вони там віддавалися правильно життя? Правильно запитають. От, справедливо у вас запитають. Є відповідь на це запитання? Щодо Яценюка, щодо цих демаршів і так далі? Чи це емоційний запит? Ще раз повторюю, це не демарш, це крик відчаю, тому що цей закон категорично треба приймати, тому що 9 мільярдів сьогодні потребує армія і 7 мільярдів потребує Схід для свого відновлення. З цим усі погоджуються, але зараз, коли немає коаліції, відповідно, немає голосів. Я правильно зрозумію? А це не має бути виправданням. Знаєте, є ситуації, коли фраза «от не можу», вона не працює. Треба. Треба. Через «не можу». Шукати всі варіанти. Кричати, звільнятись, все інше, але треба добитися результату. У нас просто немає інших варіантів. Все, тільки будемо добиватися результату. Дякую. Давайте наприкінці програми обговоримо, отже, результати нашого інтерактивного голосування. Покажіть, будь ласка, ще раз, побачимо, що про цю ситуацію думають наші телеглядачі. Отже, відставка прем'єр-міністра Яценюка – це вимушений крок. Ми бачимо, що переважна більшість вважає саме так – 55%. Демарш вважає 14%, старт власної гри – 10%.
і спроба торгів 21. Отже, переважна більшість вважає, що це вимушений крок. Давайте обговоримо результати нашого опитування, будь ласка. Направду, нічого дивного. Глядачі абсолютно адекватно сприймають те, що відбулося, без зайвого драматизму, без жодних ознак паніки. Я впевнений, що ми йдемо зараз правильним логічним шляхом. Ми даємо президентові всі необхідні інструменти для того, щоб він виконав задекларовану свою стратегічну мету – дати Україні нову країну, тобто перезавантажену владу, з ефективними інструментами для боротьби з терором російським агресором. Для цього ми пропонуємо президентові, повторюся вкотре, видати указ про запровадження воєнного стану на місяць часу і провести дочасно парламентські вибори. Можливо, справді так, як це пропонують колеги, не концентруватися на вимогах законодавства, яке дає надто багато часу для виборчої кампанії, оскільки ми розуміємо, що традиційних виборів не буде, а має бути просто символічний жест політичного вибору українців за нову країну. Ця кампанія повинна дійсно пройти у максимально стислі терміни. По можливості, упродовж одного місяця. На осінь отримуємо необхідні інструменти для боротьби з агресором і ліквідуємо п'яту колону в українському парламенті. Тобто, воєнний стан запровадити, наприклад, там, на два тижні чи на місяць, чи як? Фінансових інструментів для президента, а для того, аби завершити успішну військову фазу операції, звичайно, що необхідно щонайменше місяць часу. Місяць. І тоді проводимо вибори, не обов'язково прив'язуючись до кінця якогось місяця. Чому кінець жовтня, наприклад, а не середина вересня? Так? Чому не початок жовтня? Якомога швидше – це основний імператив і лейтмотив політичної боротьби. Парламент без регіоналів і комуністів, парламент без олігархів, по можливості, за відкритими списками пропорційну систему. Дякую, Олеже. Що? Підсумок нашої програми. Ми щойно подивилися інтерактивне голосування, як проголосували наші глядачі. І чи розділяєте ви якісь із цих пунктів? Тобто, я би два з цих пунктів поєднав в один – вимушений демарш. Тобто це дійсно політичний демарш. Тобто, ну, класичне визначення потрапляє демаршу, да, але він дійсно здійснений в силу тих обставин, які склалися. Думаю, що цього не треба драматизувати. Вихід із цієї ситуації є. Я про нього говорив на початку програми. Це ухвалення законів і збереження уряду. І одним із завдань цього уряду має бути така підготовка і таке проведення виборчої кампанії по обранню нової Верховної Ради, як це було з виборами президента, коли це була сама бездоганна, сама демократична і сама прозора кампанія в історії України. І, до речі, іще один із аргументів на користь дострокових виборів, ми всі пам'ятаємо, хто цим професійно займається, що в 2012 році в Україні відбулися такі парламентські вибори, які були визнані і тодішню опозицію «Свободою», «Батьківщиною», «Ударом» і міжнародною спільнотою такими, які не відповідають європейськими стандартами, які не були ані чесними, ані прозорими, ані справедливими. Дякую, Олег. Олександр. Мені здається, що зараз не потрібно ховатися за різноманітними юридичними гачками, такими, за формальностями, а діяти по суті. Тому що зараз є питання справді визначальне для країни. Якщо в Конституції записано, що президент є гарантом суверенітету, незалежності, територіальної цілісності країни, і то він має це гарантувати. Якщо парламент не здатен це гарантувати, значить це хтось робить інший. Не може так, що вся система зависла через те, що там якась кількість протирателів штанів, вони, вибачте, їх кудись пішли в інше місце протирати. Такого не буває. Є життєві інтереси країни. Тому якщо парламент не буде приймати ці рішення правильні, потрібні країні, то мені здається, що вже повинні правоохоронні органи працювати по тих депутатах, які не готові в такий момент саботують підтримку національних інтересів більше країни. Більше половини депутатів, вона позбавлена. Зараз мотивації. Це буде їхня, мотивації буде дуже хороша і них мотивація, якщо правоохоронні органи почнуть по них роботу. А за це відповідальність, за те, що вони не голосують. Ну це ж право їхнє приймати рішення. Це право так, не в воєнний час. Демократичний, треба запровадити воєнний час. У нас і так уже він запроваджений терористами. Треба юридично. Навіщо юридично? Що за таке кришкотворство? Про те, щоб ви кажете, щоб силові структури могли притягнути до відповідальності. Іде про життя країни, які юридично, які там норми. А в чому проблема президентові указ видати тоді, в такий випадок? Питання, як ви кажете, оперативно слідчі. 5 секунд указ підписаний. Воєнний указ, воєнний стан, я дуже просто пояснюю, що це треба з іншої сторони. Це ми ніби даємо додаткову провокацію Росії. Не треба цього робити.
Ви пам'ятаєте, в якомусь кінофільмі була така фраза: вам шашечки или їхати? Їхати. Тому їхати, от всі, я з багатьма спілкуюся з силовиками, по-перше, силовими структурами. Вони всі кажуть, що ніяких перешкод для реалізації поставлених перед ними завдань, формат антитерористичної операції їм не виставляє. Як же? А військова цензура? Ні, вона займається відкритою інформаційною війною проти української армії. Треба ж подивитися. Я розумію, що воєнний стан – це дуже популярна вивіска. Це дуже просто. Це те, що хочуть чути люди. Але, наприклад, от армія, вона дуже перезавантажена бойовими завданнями. Ви знаєте, що, наприклад, воєнний стан покладає на армію господарчі функції. В армії немає навіть таких фахівців, які можуть займатися, вибачте, доставкою хліба, починкою, каналізації, відновленням інфраструктури і так далі. А от деяким депутатам не завадило вам вирішити, де... Не знаю, можливо, я вам провідкрию військову таємницю, але, наскільки я знаю, перша структура, яка виступає проти запровадження воєнного стану, це Міністерство оборони. Напевно, тому, що воно вважає, що це їй перешкоджатиме реалізовувати її першочергові функції. Ну, може, і тому, що це тоді означатиме відповідальність Міністерства оборони. І ще один є нюанс. Воно і так відповідає за військові дії, да? Але відповідати за відновлення там, наприклад, енергопостачання чи води, ну йому є і так чим займатися. І є ще один нюанс, що насправді статус антитерористичної операції, він є кращим з точки зору міжнародно-правової, да? Тому що воєнний стан передбачає з точки зору міжнародного військового права, наявність воюючих сторін і так далі. А коли є статус антитерористичної операції, це означає, що з того боку ніяка не воєнна операція, а чистий тероризм. А воєнні злочинці, наприклад, Путін може вважати воєнним злочинцем без воєнного стану? А Шойгу може вважати воєнним злочинцем? А керівництво ФСБ і ГРУ буде воєнним злочинцем? Добре, ну давайте, Леонід, ваш підсумок, тому що у нас залишається буквально 50 секунд до кінця програми. Леонід, ваш висновок. Якщо говорити про реальні речі, то Кабмін сьогодні запропонував провести позачергову сесію за участі президента, де президент має персонально разом з Кабміном силувати Верховну Раду про прийняття рішень. Переконаний, що в такому форматі всі ці закони будуть прийняті. Дякую. Дякую, панове. Це була програма «Сьогодні про головне». Ви не перемикайте. Після короткої реклами інформаційний підсумок дня і підіб'є програму новин сьогодні. А ми прощаємося вже до понеділка, до 20.00. До зустрічі. Тут бажаю вам спокійних вихідних. Так, дякую. До побачення. Дякую, панове.